доброї волі. Ми хочемо насамперед подякувати Богові за те, що маємо можливість допомагати завдяки вашій доброті всім тим, які зараз є в особливо важкій ситуації, які є під обстрілами, які знаходяться особливо на східній частині нашої країни. Маю на увазі Київ, маю на увазі Херсон, Маріуполь, Суми, всі ці міста, які зараз є навіть не окуповані, а які є зайняті тими вбивцями, які війшли на нашу землю. Ми робимо все, щоб до цих людей, наших братів і сестер, попасти з гуманітарною допомогою. Тому дякуємо за всіх волонтерів, за всіх людей, які задіяні. Ми тут разом з цілою нашою бригадою, яка займається допомогою, і лицарі Колумба, і Карітас, і всі люди доброї волі, робимо все. Потребуємо також вашої допомоги, щоб цей вантаж перевозити, щоб його довозити до потрібних місць. Потребуємо того, щоб ми могли якнайбільше допомогти тим, яким зараз бракує щоденного хліба. Ця ситуація на даний момент є дуже важка. Моліться також, щоб Бог нам допоміг зробити так звані зелені коридори, щоб ми могли відповідний час, відповідною допомогою чи медикаментами доїхати до тих людей, які на цю допомогу очікують і надіються. Фундацію Semper Fidelis на рзеч архідіецезі Львовської, створену через księdza arcybiskupa Mieczysława Okrzyckiego. Там можна звертатися się до тих інституцій, і до фундації, і до Caritas, і там можна przekazywać te дари, a tiry przejeżdżają. Przyjęliśmy około 20 tirów i przez firmę Fakro i tutaj przez seminarium duchowne. Bóg zapłać wszystkim za pomoc. Зі своєї сторони хочу подякувати всім лицарям Колумба з цілого світу, з Канади, з Америки, з Мексики, з Польщі. Насамперед найбільше дякую лицарям Колумба з Польщі, які цілоденно зараз збирають ту допомогу, особливо постійно телефонують, питаються, що потрібно. Дійсно, зараз потребуємо дуже багато ліків, адже в результаті обстрілів, ракетних обстрілів наших міст, маємо дуже багато поранених не тільки серед солдатів, але також серед цивільного населення. І звертається, є ціла гуманітарна зараз криза фактично в тих містах, які є оточені. Тому дякую всім лицарям Колумба, які цілодобово працюють на те, щоб зібрати ті ліки і відправляють сюди через організації Semper Fidelis і Caritas. Дякуємо вам і просимо так само всіх бажаючих в Україні чоловіків, які хочуть долучитися до волонтерства, щоб доставляти ці продукти, ліки і товари першої необхідності для тих людей, які перебувають в скруті зараз, приїжджати сюди і допомагати нам розподіляти це. Дуже дякую всім. Перемога за нами. Слава Україні. Віват Єсус!